Чем старше человек, тем больше ему надо времени для разминки. Людмила Компанієць традиційно свої заняття починає з розминки, розігріває м'язи перед силовими вправами. Те, що Людмила робитиме далі, не під силу і декому з молоді. Кіт іде важка артилерія. По 15 кілограм, і грів 20, і там буде 50 кілограм. Що гарячіше стає, коли Людмила демонструє жим лежачи. Від грудей вона може підняти 42,5 кілограми. В спортивному залі Людмила може розповісти про будь-який тренажер та гриф, адже ходить сюди через день та витрачає на спорт по кілька годин. В легкий день ми робимо упражнення з таким от грифом. Він 35 кілограмів весить. Вот з толстим грифом. На нього можуть ще резинки навішуватися, щоб так воно дрожало. А ще кожну вправу Людмила робить у 4 підходи. 4 рази по 21 раз. Ну, віддихаю після кожного упражнення. Те, що жінку так захопить пауерліфтинг, вона не могла подумати і сама, навіть більше. Спочатку цей вид спорту їй зовсім не подобався. Займатися ним почала через свою внучку. Я казала, що це не жіночий вид спорту. І що? Ну, коротше, прийшла з нею відговорювати, подивитися, чим вона займається. Це старша моя внучка. І от говорити її знутрі, як розрушить її плани. Після першого заняття відмовляти вже нікого не хотілося. Людмила і сама не помітила, як закохалась в цей вид спорту. Далі навіть почала виступати на всеукраїнських змаганнях. І там неочікувано для себе двічі стала чемпіонкою серед ветеранів. На останньому чемпіонаті підняла 205 кілограмів сумарно за 3 вправи. Хоча ще кілька років тому жінка взагалі не займалася спортом. Я в 50 років взагалі не могла на 4-й етаж піднятися. Робота в мене така була сидяча. Бачить зміни і чоловік Людмили Володимир. Захоплення жінки повністю підтримує. Більш упевнена стала така в собі. От. Багато друзів, все там у нас, телефон то не замовкає. Людмила говорить, своїм успіхам завдячує тренеру Юрію Ликову. Саме він тренує її з першого дня у залі. Чоловік своєю підопічною пишається, вважає, якби не пандемія, то Людмила вже могла б стати спортсменкою міжнародного рівня. Ми розглядали можливість і виїжджати на міжнародні змагання. Тобто на чемпіонаті України вона пройшла відбір. І в планах було їхати десь або на чемпіонат Європи, або на чемпіонат світу. Людмила ж говорить, до залу ходити любить ще й за те, що тут в неї сформувалась окрема родина. Адже серед молоді має багато друзів. Зразу їм було странно, що бабушка ходить. Ну, з часом вони вже привикли, і вже я тут як атрибут в цьому залі. Жінка не виключає, що в майбутньому ще поставить чимало нових рекордів. А поки вона усердно працює і не пропускає жодного тренування. І таким чином мотивує займатися спортом свого правнука і 6 внуків. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».